Уявіть територію розміром як місто Київ, тільки у 5 разів більше. Приблизно стільки займають землі Національної академії аграрних наук. Це дослідно-наукова бюджетна установа. Відповідно, землі, якими вона розпоряджається, державні. Але входять у власність керівників цієї академії та членів їхніх родин. Під час підготовки. Анатолій Заришняк – віце-президент та головний вчений секретар Академії аграрних наук. У нього та його дружини, судді апеляційного суду Києва, є ділянки в Гатному та Чабанах під Києвом, на колишній землі підпорядкованих академій установ. А ще два недобудованих будинки. Толя Заришняка можна дивитись на яблуні дослідного господарства Академії наук. Ця земля ділянками не обділені й інші родичі Заришняка. Ось ділянка його доньки Олени Ліпухін, зять Заришняка, а також сват цього академіка. Я з лікарем, а пан Ганна себе почуває. Так, я розумію, у вас тут родичі, подивки ваші доньки, є ділянки на розпайовані. Ага. Це були землі, що лізе на питання? Нельзя, дівчинка. Державних земель, через що бюджет щорічно втрачає мільярди гривень. Одне з відомств, яке ставить схем, виявив, що отримує для себе або родичів державну землю, використовуючи своє службове становище. Залишаються питання власності близько 100 гектарів землі на Києві, там, де отримали ділянки родичі керівництва. Аграрних наук вивчають як контролюючі органи, так і правоохоронці. Ми проаналізували дані ревізій та аудиту Державної аудиторської служби і Рахункової палати. І схоже на те, що керівництво втрати мільйонів гривень. Ось те, що помітили аудитори країни. Під час